Пане полковнику, курсант 312-ї начальної групи солдат Рапацький за вашим наказом прибув. Вітаю вас. Нагороджую з грамотою. Дякую за службу. Протягом 3 тижнів вихованці єдиного в Україні прикордонного вишу відпрацьовували на Закарпатті практичні завдання з охорони кордону. Нині ж кращих із них нагороджують грамотами. Проходив я своє стажування на відділі інспекторів прикордонної служби «Великий Бичків», де дуже динамічна та складна ситуація тим, що через державний кордон України проходить річка Тиса, яка у літній час є дуже мілка та дає змогу перетнути державний кордон поза межами пункту пропуску незаконно. В цілому брав участь у групі реагування під час затримання ящиків з контрабандою цигарок та здійснював пошукові заходи самих контрабандистів, але їх не було виявлено, були затримані ящики. Для курсантів, які прибули на стажування, це стала перша зустріч із кордоном. Було трошки незвично, так як це наше перше стажування, і проходити щодня більше 8 кілометрів, це було трішки фізично тяжко, але з часом це все прийшло до відпрацювання певного, і було потім надзвичайно цікаво патрулювати, спостерігати за ділянкою, знаходитися на, так сказати, останніх рубежах нашої батьківщини. Як для курсанта першого курсу, це також знання, як працює взагалі Державна прикордонна служба, як працюють ВПС, як працюють ВІПСи. Це, звичайно, є важливим, адже саме це закріплює наші теоретичні знання, їх взагалі відточує та дає якихось практичних навичок. Під час проходження стажування курсанти отримали практичний досвід несення служби в різних прикордонних нарядах. Мали змогу тренуватися у перевірці документів, огляді транспортних засобів, організовували контроль за режимом, а також вдосконалили навички застосування технічних засобів та опановували технології прикордонного контролю в пунктах пропуску на державному кордоні. Всього на ділянку Мукачівського прикордонного загону прибуло 118 курсантів, 112 курсантів прибули безпосередньо стажуватися на посади молодший інспектор прикордонної служби та 6 з них на посади начальника відділення зв'язку, тобто зв'язківці. Проходили стажування на ділянках Україно-Угорського та Україно-Румунського державного кордону. Залучались до таких видів прикордонних нарядів, як прикордонний патруль, пост спостереження. Дівчата-курсанти залучались до часткового донесення служби в пунктах пропуску через державний кордон України. Багато хто з них під час стажування здобув свій, можна так сказати, перший бойовий досвід по затриманню і нелегальних мігрантів, по боротьбі і з нелегальною міграцією, і з контрабандою, і з затриманням безпілотних літальних і виявленням безпілотних літальних апаратів. І як показало їхнє практичне стажування, що вони дійсно отримують гідні, достойні звання в нашій альма-матер Національної академії прикордонної служби. На заході зазначили, отриманий досвід службової діяльності надасть можливість юним прикордонникам подальшому максимально швидко адаптуватися до умов служби та ефективно виконувати посадові обов'язки.